Що це було? Над столицею та Київщиною напередодні несподівано запалало небо. Зарево було на сотні кілометрів. Світило так потужно, що на секунду серед ночі стало ясно, як у день. Одразу після спалаху в регіоні оголосили повітряну тривогу. Але вибухів не було. Тоді росіяни область не атакували. Запитань і припущень виникло море. Тож, що так наполохало столичний регіон, дізнавався Сергій Барбу. Що це було? Таке питання виникло у тисяч українців. У середу ввечері над Києвом та областю запалало небо. Буквально на секунди, але спалах був надзвичайно потужним. Ввечері повертався додому і проїжджав якраз по дамбі. Там таке гарне місце, озеро. І в мене по дроту була підключена з телефону музика в автомобілі. І тут раптом таке сяйво. Яскраво. І в мене замовкла музика, хоча це був не кінець пісні. І я такий думаю, 2 секунди, і зараз буде капець, буде вибух. Але звуку вибуху далі не було. Натомість заревіли сирени. У Київській області та столиці спрацював сигнал попередження про повітряну небезпеку. Що це було? Перші години після інциденту – самі здогадки. Столична влада припустила, в Україні міг упасти списаний супутник НАСА. Американська агенція пізніше це спростувала. Цього тижня Космічне агентство США оголосило, що знятий з експлуатації супутник вагою 300 кілограм увійде в атмосферу в середу. Але Роб Маргетта з управління комунікацій НАСА сказав BBC, що супутник ще перебував на орбіті в той час, коли спостерігали спалах. Не кінець світу, не інопланетяни, не російська ракета. Державне космічне агентство розставило усі крапки над «і». Зазначили, яскраве зарево – це метеор. Його зафіксували о 21:57. Епіцентр падіння – Київська область. У головній астрономічній обсерваторії повідомили деталі. Боліт цей півнеба прочертив буквально за 2 секунди. Тобто, якщо врахувати, що це десь на висотах 20, 30, 40, 50 кілометрів, то це швидкість десятки кілометрів за годину. Тобто, не супутник і не балістична ракета, це не може бути. Єдине пояснення – це метеор. Однак бачили цей метеор не лише в Україні. Яскравий спалах у небі зафільмували навіть із території Білоруси. Так як він досить яскравий був, то, звичайно, на висоті в 30 кілометрів він може бути видно на сотні кілометрів навкруги. Ми з друзями намагалися оцінити розмір плюс-мінус, приблизно. То це десь брила кам'яна, скоріше за все, десь вагою в декілька, можливо, десятків кілограм. Тобто 50-100 кілограм, скоріше все, не більше. Найімовірніше, спалах стався через падіння метеора з потоку лірит, зазначили у Державному космічному агентстві. Додали, ліриди, коли проносяться атмосферою, не залишають довгих вогняних слідів. Їм властиві яскраві спалахи, схожі на вогняні кулі. Це справи космічні, а не військові, додають у наших Збройних силах. Повітряні сили не займаються небесними тілами, я скажу так. Повітряні сили займаються відбиттям російської агресії. Це несподівано було для всіх. Ми зрозуміли так, що є така інформація, що є така от ситуація позаштатна. Безумовно, повітряне командування центр оголосило повітряну тривогу. Протиповітряна оборона того вечора в регіоні не працювала, додають військові, а тривогу оголошували, аби убезпечити цивільних. Так, махнулася повітряна тривога якраз вже після спалаху, тому що, тобто, щоб це не було, але все одно краще, щоб люди перебували в укриттях. Ну, відповідно, якщо це був боліт або метеор, ланки також могли зашкодити певним чином людям. Минулося без постраждалих і без паніки. Якось інтуїтивно відчула, що все окей, я не знаю, як це пояснити. Може, це був, як, я не знаю, як спалах надії на нашу перемогу. Натомість уже за хвилини після зарева українці почали глузувати над космічним гостем. У мережі сотні мемів і відео. Гумор рятує, навіть під час війни. Наші чи ні? Скажи, паляниця. Ми літіли на учення.
Оксани Москаль. Сергій Барбо, П'ятий канал. Черкащина готується до піку повені. У регіоні розгорнули пункти надання допомоги біля підтоплених сіл, а рятувальникам на поміч приїхали колеги з інших областей. Уже тиждень триває евакуація людей і тварин подалі від великої води. А тим, хто лишається у підтоплених хатах, надають допомогу. Як живуть у селах зараз, Яна Ломаренко розкаже. Поміж хатами, замість доріг, річки. 16 сіл на Черкащині частково підтоплені. Це Прохорівка. Тут Дніпро розвився у багатьох дворах. Це сад пана Михайла. Бідкається, доки вода зійде, рослини згниють. Переливається в нас там через бугорчики. І сюди все буквально за ніч це було. Ми дрова не підготовили, все залегло. За ніч. Дніпрі там видно було, як піднімається, а тут моментально. Ну, я не знаю, як горіх, яблуні посохнуть, слива, не знаю, ну, бо ж на це висохнуть. Але піку високої води Прохорівка ще не відчула. Щоб її стримати, місцеві разом із курсантами Черкаського вишу будують вали з мішків із піском. Зроблено з мішків, які напресовані піском. Вони щільно складені один з одним, які будуть утримувати воду. З даної сторони ми пересипаємо піском, вони будуть також утримувати воду. Вода почала прибувати минулого тижня і затоплювати прибережні села на Черкащині. Це сталося через весняне водопілля та неможливість гідротехнічних споруд у зоні бойових дій нижче по течії Дніпра скидати зайву воду. Це викликало її підняття на 1,5 метра. Де є можливість, відкачуємо воду, де ще є і необхідність, надаємо допомогу населенню. Евакуацію сьогодні вже не проводили, тобто в цьому не було необхідності. Укріплюємо ми, є пару місць, які згідно планів можливого підтоплення є небезпечним. 40 будинків в області опинилися геть у воді. Річка підбирається у притул до будинків ще у 200 дворів. Підтопленими є 500 гектарів сільськогосподарських угідь. Індиків, котів, собак всіх вивезли до клубу, всіх повністю, тільки відмовилася одна бабуся, дідусь і один чоловік. І то ми їх, все, що могли, всі вулики попіднімали на криші. Рятувальники розгорнули в області пункти допомоги постраждалим від повені. Щокілька годин вимірюють рівень води у річці, в селах, аби бути готовими до її збільшення. І здійснює координацію всіми цими. Ось тут пересуваються сили, засоби, різна техніка, різна кількість і особовий склад. На допомогу місцевим рятувальникам приїхали колеги з 3 областей, а надзвичайники із Закарпаття привезли з собою поміч всюди хід. Це є снігоболотохід, бугун, який може долати і плавати, і може долати великі перешкоди у висоті і в снігах. Ми навіть буває по метр снігу, і ми долаємо. Можемо вам показати, маємо відео, що дійсно врятували людей. Так що будемо ми раді допомагати і виконувати свої обов'язки і покликання. Рятувальники евакуювали з домівок 20 людей. Для тимчасового прихистку постраждалим підготували кімнати в лікарнях області. Від високої води врятували 40 тварин, але водопілля поки свого піку не досягло. День-два максимум буде досягнутий на Чернігівщині. Це каже про те, що далі все буде залежати від скиду води на різних рівнях. Тобто, як буде Київська спрацьовувати станція, як буде Канів спрацьовувати, як буде Кременчук спрацьовувати. Сьогодні це все контролюємо, системно моніторимо і будемо реагувати в відповідності, як буде виникати ситуація щодо регулювання вже цих процесів по воді. Найбільшої небезпеки від підтоплення оперативні служби очікують наступного тижня. За прогнозами фахівців, знижуватися рівень води почне лише з 1 травня. Яна Вимаренко, Олександр Лісовий, Черкаська область, 5 канал.